Фейкові новини, дезінформація, деструктивні заклики в мережі – це те, з чим ми зустрічаємося в інтернеті все частіше. Це є частиною гібридної війни. Щоб навчити дітей та дорослих розрізняти правдиві новини та фейк або провокації, у Хуській спеціальній школі перших-третіх ступенів Закарпатської обласної ради відбувся інформаційний семінар-тренінг «Загроза феномену дезінформації. Протидія в сучасній освіті». Ми зробили його інформаційним семінаром, який має елементи тренінгу, для того, щоб надати спочатку інформацію про ті джерела, які зараз існують в пресі, в телебаченні, в інших соціальних мережах, і визначити, які методи роботи, форми сучасних педагогів і сучасними учнями, для того, щоб ліквідувати такі негативні явища, як дезінформація, як маніпуляція, як фейкова інформація, яку часто використовують діти у своєму житті. На жаль, ми не завжди знаємо та розуміємо, як поводитися з такою інформацією та як захистити дітей, що довгий час проводять в мережі. Під час тренінгу присутнім дали практичні поради щодо захисту себе та дітей в інформаційному просторі. Цей тренінг є актуальним в наш час, так як дезінформація просто нас захлинує з усіх сторін, і тому в просторах освіти має бути це як основним фронтом, тому що ми доносимо і формуємо світогляд дітей. Дорослі повинні вчити дітей розрізняти інформацію, користуватися правдивими джерелами і вміти фільтрувати інформацію, яку вони безпосередньо отримують з інтернету, бо зараз ми знаємо, що дуже багато інформації, важко нам від дорослому її фільтрувати, не те, що дітям. У рамках тренінгу освітяни дізналися також про вплив і шкідливість маніпуляцій та як уберегти учнів від шкідливого тиску оточення. Вміти не попадати під чужу думку, під чужий вплив, мати свою думку, зберігати себе, своє «я», навіть якщо на вас дуже тиснуть. Тобто вміти сказати «ні, я не буду цього робити». І також вчити дітей, якщо десь, бо діти часто попадають під різні маніпуляції, щоб вони вміли сказати «ні». Зокрема, педагоги підготували інформаційний матеріал для роботи з батьками, адже саме вони можуть впливати на те, чим цікавляться діти. Батьки, як основні вихователі дітей, повинні знати про те, чим діти користуються, якими сайтами вони користуються, яку інформацію вони отримують, чи вміють вони розібратися, чи ця інформація правдива, чи вона неправдива, чи вона корисна, чи навпаки вона фейкова і впливає негативно, на жаль, впливає на життя дітей. Освітяни говорили про важливість просування медіаграмотності у школі, про те, як вже здобуті знання допомогли убезпечити освітян та учнівство від пропагандистських впливів агресора. Медіаграмотність на сьогоднішній день дуже важлива у сучасному світі і в навчальному процесі, тому що діти дуже часто звертають увагу на інформацію і поширюють, але не перевіряють першоджерела. Тому ми, як педагоги, вчителі, маємо допомагати їм бути більш медіаосвіченими, а також перевірити інформацію, яку вони отримують із медіа. Такий тренінг у школі проводили вперше. Мета семінару – навчитися критично оцінювати інформацію та безпечно орієнтуватися у онлайн-просторі.